А в мого другого оператора він виявилася ще одна. І я йому дуже вдячна за це, що ми можемо зараз транслювати онлайн. Що ти кажеш? Дуже, що все добре. Просять буквально відійти. Три метри. Ми не хочемо щось відбачити. Просіть свого. Не хочемо. Брата, хочемо вам відкрити очі. Буквально. Тому що це хочемо, провокація. Розумієте? Пусіть його, будь ласка. Ми всі відходимо. Пусіть, ми так всі відходимо. І ніхто би не дав, не так був ні вина. Не потрібно цього. Розумієте? Я вам не можу. Мусите його бачити. Самі велики. Не треба його розв'язувати. Прошу вас, у вас є великі звання, і ви відповідаєте, так, знаєте, що на тому цьому, аби не йдемо, йдемо, і дай Боже, аби не Мученик київський, соплеменника Михелькова, обучений в Бабиному Яру 100 років тому. А звідки ви? Якого, якої церкви? Я сам по собі. Сам по собі. Сім'я наша біженців від такого закону подібного з Росії. Ми йдемо з бутної зони. Закон 2005 року. А зараз його приховують іменем Колесніченка. Олійника. Шановні журналісти, будь ласка, відходьте з буферної зони. Журналісти відходять з буферної зони, щоб все було так легко, тому що вся буферна зона покрита льодом і ми проволокою. І колючою ось такою проволокою.